2014 рік. Слов'янськ. Запеклі бої за українську землю. Тоді вперше почули про Валерія Бондаря. Бойові побратими розповідають, що саме він організував виведення з оточення бійців батальйону імені генерала Кульчицького, тим самим врятувавши хлопцям життя. На фото відібрана у сепаратистів зброя. Кожен такий переносний зенітний ракетний комплекс – це врятований екіпаж. А ще, кажуть побратими, він ніколи не ховався за спинами солдат. Він – людина, яку по-справжньому поважають товариші по службі. І поважають за те, що є майстром своєї справи, а отже прикладом. Генерал ніколи не цурався простих бійців. Під час масових заходів у районі Жовтневого палацу ці хлопці втримали натиск незрозумілих провокаторів, які хотіли зірвати вчора концерт, які мали бажання порушити громадський спокій в нашому місті. Ці хлопці витримали, вистояли і показали ще раз, що нікому не дозволено в мирному місці порушувати громадський порядок. Хочу подякувати лікарів за надану допомогу. Хочу подякувати командуванню Національної гвардії України за турботу про своїх солдат, яких вони не забувають. У 2018 році під час масштабних тактико-спеціальних навчань нацгвардійців Валерія Бондаря запитали, про що він мріє понад усе. І ось яка була його відповідь. Мир та порядок буде на наших вулицях, в наших містах. «2019 рік. Досвідченому генералу довіряють створити із нуля і вести по життю службу судової охорони. І невже тепер, коли в українських судах нарешті панує спокій, хтось може сказати, що це у нього не вдалося?» «Кожен на своєму місці працював впевнено, професійно. І нам вдалося створити сучасний, динамічний, мобільний підрозділ, який забезпечує безпеку і охорону всіх установ судової влади. Завдяки дієвій підтримці Вищої ради правосуддя, Державної судової адміністрації України, Ради суддів, всіх голів судових установ ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. 2020 рік. Сьогодні служба судової охорони – потужна структура, яка швидко розвивається. Керує службою справжній командир, військовий до останньої краплини своєї душі та тіла, який знає свою справу та який має досвід. Генерал, який опікується своїми співробітниками і завжди слідкує, щоб у них було все необхідне. За нами стоїть судова влада, і вона нам вірить, що ми забезпечимо повну безпеку і гарантію безпеки всім відвідувачам, суддям, учасникам судового процесу. А ще за Валерієм Бондарем стоять усі співробітники служби судової охорони, які свого часу повірили у талант справжнього бойового офіцера, який душею, серцем та власними руками будував та будує службу судової охорони.